Я спочатку зробила гердан на станочку, тепер мені потрібно зробити йому ось такі низки. Яна Заводян зі Струги Нововушицької тергромади доробляє бісерну прикрасу гердан «Весняні квіти». Знизки я сама придумую, є такі, що копіюють, я бачила, вже мої копіюють. Із бісером, розповіла майстриня, працює давно, гердани ж плете рік. Дуже багато дивилася відео в інтернеті, дуже багато вживу ще не бачила, я тільки відеоуроки там декілька подивилася і вирішила, що потрібно спробувати. І так, як чоловік пішов захищати нас, потрібно якось трошки відволікатися. Це шеврон 3-я окрема танкова бригада, де служить мій чоловік. Я йому робила у подарунок, у машину, це називається котильйон. Він просто ще не забрав. Таке ще я іншим йому побратимам зробила. Один із герданів, розповіла Яна Заводян, в листопаді минулого року розіграла на благодійному аукціоні, аби допомогти одному з поранених українських бійців. Я невеличку суму зібрала, близько 4000, але я так хотіла допомогти. Гердани, каже, майстриня робить із чеського бісеру на верстаті. Ось так нарізаємо нитки, міряю я вручну, і от я починаю закріплювати канцелярськими біндерами. І тут треба розділити їх. Робота з бісером, зі слів Яни Заводян, кропітка. Було таке, що робила помилки, розпускала готову роботу і дуже проплила багато, ріжу, випорюю знов спочатку. Скільки бісерних прикрас зробила за рік, майстриня каже, не рахувала. На замовлення плела гердани для українок, а також жителів Великобританії, Ісландії, Молдови, Польщі та Франції. Вироблення герданів Яна Заводян називає своїм хобі, полишати яке не збирається. Звичайно, буду продовжувати. Вже за рік назбирала дуже багато схем, дуже багато матеріалу, тому мені це подобається. Ще буду працювати. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.